Я вчора свідчила і сьогодні просто хочу додати, що коли я вийшла дійсно з тих рамок теж, з тої коробки релігійної, де, здається, і була істина, але вона теж була в рамках. І знаєте, і тільки тоді мені Господь дав свободу проповідувати, ширити то Царство Боже в повноті. Знаєте, і це така свобода відчувається, справді, отут, ну, мир, радість. І, знаєте, і цей рік, коли я підсумовувала, ну, який, як цей рік пройшов, я зрозуміла, що він пройшов в такій дійсно, ну, радості. Я не знаю, якось в мене дитина, ну, коли ми прийшли, Микиці меншому було 6 місяців, і він фактично тут виріс. Знаєте, я не знаю, йому вже 1.5 року. Мені здається, цей час так швидко минув, і я щаслива, що діти виросли в благодаті, і що вони не будуть рости в тих рамках. Тобто, що вони вже, ну, що він вже з грудним молоком впитав ту благодать. І амінь. І я ще хочу сказати, коли ми з чоловіком, коли був Новий рік, і ми з ним сиділи, і думаю, знаєте, така радість була, я вже братові Михайлові говорила, ну, від чого радість? Радість від того, що нам не треба було робити якихось там звичаїв, ставити ялинку. Ну, може, для когось це і радість, знаєте, поставити ялинку. Я нікого не засуджую, але просто коли людина це робить з примусу, або коли вона це робить, ну, бо так всі роблять, або коли для неї це є якийсь особливий різдвяний дух, як зараз пропагує світ, і поставив ялинку в центрі, а не Христа в центрі, то для нас був центром Христос. Знаєте, і центром був, ну, справді, в нас не було ялинки, в нас не було, ну, скажімо так, ми її не ставили там не з якогось там, знаєте, релігійних... ну, чи якихось, і це не є закон, та, але знаєте, ми просто поставили в центр Христа, і ми подивилися, ну, тобто не було якихось там особливих страв чи чого, але в серці була така радість, і радість від того, що цей Новий рік для нас з чоловіком, для нашої сім'ї і для нашої родини просто був в центрі Христос. І відчувалася та радість. І ще хочу сказати так само і Різдво зараз Христове. Насправді, ну, це дійсно є свято, і для нас, християн, це є можливість ще раз поспілкуватися про Бога, можливо, з нашими релігійними друзями чи релігійними сім'ями. Так, але справді найбільше свято – це є Воскресіння Христа. І знаєте, і теж, ну, нема такого ж там, що ми робили кутю там, чи такі страви різні. І я не відчувала того, що діто треба зробити. І то постійно, коли, ну, я й не говорю, що я до того там дуже так, але я знала, що треба там то, треба. Було таке слово «треба», бо без того як? Ну, це треба сісти. І, звичайно, коли до нас прийдуть гості, друзі, це радісно приготувати. Але коли ти це робиш, знову ж таки, з точки зору традиції, знову ти тоді Христа відкидаєш, тому що ти думаєш, тобі треба то зробити, а де Христос? Ти там кричиш на дитину, що вона тобі там під ногами плентається, бо тобі треба то зготувати. Швидко, бо там, ну, ми мусимо сісти на святу вечерю. І знаєте, та вечеря абсолютно не свята виходить, абсолютно. І тому... Хочу сказати, Бог дав, знову ж таки, вивільнив з тих рамок, вивільнив з тої коробки. І це все дійсно, воно це є все в розумі. І тільки істина зробить нас вільними. Знаєте, думаєш ніби, там можна і знати ту істину, і бути нібито в коробці, так? Ходити там до попередньої общини, чи куди, можна нібито знати. Але ви розумієте, ну, насправді, Бог найбільший дар, який він нам дав, це є, ну, справді, ну, свобода, це є свобода. І коли ти будеш ходити в ту общину, чи там, де тебе все одно тримають в рамках, ти не зможеш все одно в свободі являти Христа. Ну, не зможеш. Тому дякувати Богу, що вивільнив мене з тої коробки. І я дійсно благословляю всіх, щоб... ви в любові являли людям, які ще є в тих коробках, щоб ви являли їм Христа, такого, як він є насправді, живого Бога. Амінь. Амінь. Слава Господу.